Значить, на сьогодні на порядку денному ви вже бачили всі, що є. Я ставлю порядок денний на голосування за основу. За основу. Хто за? Одноголосно. У нас є ряд додаткових екстрених питань про звіт виконання бюджету. Хто каже, будь ласка? Рішення виконання бюджету для громади за 2021. Є зауваження, застереження, щоб внести до порядку денного? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Пане Володимире. Мова йде про участь в обласному конкурсі проєктів регіонального розвитку. Потрібно рішення виконавчого комітету, що міська рада Дрогобича бере участь в цьому конкурсі, і там є перелік проєктів, з якими ми беремо участь в цьому конкурсі. Це треба зробити. Ну, такі правила. Нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за те, щоб включити проєкт? Утрималися? Одноголосно. Ну і тепер, будь ласка, який? Прошу додатково внести розгляд проєкту рішення. Про голосування на левітні дитини чи приміщення. Є зауваження до цього проєкту? Нема друге? Друге. Про тимчасове влаштування малолітньої дитини Масляних, дитячих будинок Каранка. Є зауваження до цього? Немає. Наступне. Про відчислення малолітньої дитини Балана з Оранти та влаштування відповідний заклад. Заклад. Є зауваження до цього? Немає. Наступне. І про надання дозволу неповнолітній дитині на укладення договору оренди за вікно. Так. Є зауваження до того? Нема. Якщо нема зауважень, тоді всі ці питання ставлю на голосування. Хто за те, щоб їх внести до порядку денного? Одноголосно. Ну і послідні у нас. Про передачу електромереж по вулиці парку Коштопрат Львів Обзор. Ну, це сам Бог вивів. А чому так пізно подали? Що тільки забрати було готові? Ну так, домовились з Львів Обзор. Ясно, я зрозумів. Зауваження є до цього? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. І ще є якісь доповнення до порядку денного? Шановні члени виконкому. Немає. Тоді я ставлю порядок денний на голосування в цілому. Хто за? Одноголосно. Приступаємо до роботи. Давайте, перше. Доброго дня, шановні члени виконкому. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення виконавчого комітету про затвердження науково-обґрунтованих нормативів питного водопостачання населення і норм для обсягу споживання води з комунального товариства, дання стоків комунальної каналізації підприємствам, установам, організаціям. Нормативна база, два слова, вимагає раз на три роки ці речі поновлювати. Тобто у 19-му році в лютому місяці ми приймали такі нормативи. Вони не змінилися, як регуляторний акт, пройшли процедуру, прошу підтримати. Зауваження, застереження є, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Шановний пане голово, чергова за вашу огляду, є це рішення про нього, що ви сьогодні похвалюєте. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд подається проєкт рішення про вирішення питань, пов'язаних з захистом прав дітей. Є зауваження, застереження до даного проєкту рішення? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний. Про відчислення з комунального закладу до Львівської обласної ради будинок дитини номер 1 міста Львова, малолітню дитину Задурську Юлію, зв'язку з влаштуванням сімейної форми виховання. Є зауваження, застереження? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Про відчислення малолітніх дітей Загурської Анастасії, Загурської Івана, святячу будинку Оранка, так само всі троє дітей йдуть. Ставлю на голосування. Хто за? То радість. Да. Всім. Наступне, будь ласка. Про влаштування малолітніх дитини з Степанишина. Це з додаткових. Про влаштування малолітньої дитини Степанишина Михайла на цілодобове програмування обласний центр комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю Святого Святого Лимона. Є зауваження, застереження? Запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Наступне. Про тимчасове влаштування малолітньої дитини Масляної Вікторії, дитячої будинок Оранка. Є зауваження, застереження? Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Наступне. Про відчислення малолітньої дитини Балана Владислава з дитячого будинку Оранка за влаштування до відповідної спеціальної заклади. Є зауваження, застереження? Хто за? Одноголосно. Наступне, будь ласка. Про надання дозволу неповнолітній дитині Гукову Кушніру 2005 року народження на укладення договору оренди землі для того, щоб надходження бюджету.
Ясно, добре. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка. Давайте, ми вже стільки його цей, він же все. Я прошу уваги, однак пункт перший пропонуємо викласти в новій редакції в частині розміру. Тобто, вносимо 3500 на 2600. Ну, згідно поточного вже проєкту. Вже вони все виконали. Просто не робочі масові, які взагалі нічого дозволу не брали, а ні, але дивіться, але ми справедливо поступаємо. Він все виконав, він все зробив, він дає дозвіл. Ми хочемо це як приклад для всіх решта, щоб ну, нам потім ніхто не дорікнув, що ми, наприклад, комусь даємо, комусь не даємо. Тому я дивіться, ставлю на голосування за основу. Чому? Тому що тут змінюються розміри. 3,5 на 2,600. Не 5 метрів, а на 3. То на 4, ну, сказали так, що це. Ставимо на голосування за основу. Хто за? Тепер перший пункт нової реакції. Хто за? А тепер в цілому хто за? Одноголосно. Дякую. Ще одне, що проект рішення про режим роботи магазину 23. Ну тут взагалі я вважаю, що ми повинні підтримати. По-перше, людина сплачує податки на відміну від цих решт. По-третє, людина ставить години прекрасні з 7 ранку до 23 години. Цей раз, хто хоче зранку собі щось купити, то робить, хто хоче вечором, то робить. І не бере на цілу ніч, щоб там не було ніяких хуліганських вчинків і так далі. Тому прошу підтримати. Хто за? Одноголосно. Наступний. Шановний головуючий, члени виконкому, виноситься на розгляд низка питань. Перше – це про зарахування громадян на квартирний облік у виконавчому комітеті Богородської міської ради. Громадянка України з дітьми. Добре. Є зауваження, застереження? Ставимо на голосування. Хто за? Наступне питання – затвердження списків осіб рядового начальника складу другого центру швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Є зауваження, застереження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Затвердження актів про списання з балансу багатоквартирних будинків ПДРФ 129, Лісівська гора 158, за заявами мешканців. Членів виконкому є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка. Про списання з балансу багатоквартирного будинку на вулиці Івана Франка 34, місті Другобич. Є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка. Про передачу функцій замовника будівництва та проекту кошторисної документації. Мова йде про будівництво дороги по вулиці Наливайка з УКБ для департаменту. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступний, будь ласка. Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу ТЗВВ компанії Ріалт Айс Груп на влаштування благоустрою відкритої автостоянки тимчасового зберігання автомобілів вздовж вулиці Володимира Великого з Кривого. Архітектура, ясно. Будь ласка. Мені нагадується позарунковий сертифікат на 9900 метрів квадратів. Я готовий робити всім такі подарунки, коли людина буде вкладати декілька мільйонів гривень для того, щоб облаштувати нашу територію міста. Дорогу, це є вільна земельна ділянка. Я розумію, що можна робити тротуар, змінювати. Я думаю, такі речі виносяться вже якимось цивілізованим шляхом. Молиться цю ділянку так само на аукціон. Кажуть, ті хлопці хочуть ще заробляти на парковці. Ні, парковку не для нас роблять. Ми якраз не хочемо виставляти це на аукціон, тому що ми хочемо мати парковку, і ми хочемо на цій парковці заробляти, а не ті люди, які викуплять ту ділянку, і потім будуть вони заробляти. Я хочу, щоб місто заробляло гроші на ці парковки, які нам облаштують
приватники. Я готовий, щоб ви всі облаштували парковки навколо своїх магазинів, навколо своїх приміщень, а ми з цього перестали, і місто з цього мало гроші. Мало гроші. Ну, вони не можуть податки платити, не купити кінця свого життя. Вони і так платять 20 тисяч гривень в місяць в оренду за комерційну землю в парку. Питання технічного характеру, я тільки що перший раз прочути це, фактично для того, щоб це робити, має бути як мінімум для початку паспорт. І знову ж таки там є пункт про передачу на баланс затрат. Ну, його би пасувало, напевно, передавати на службу муніципального управління, як елемент інфраструктури дороги. І знову ж таки, ну, ми не можемо тіло прийняти, має бути якісь кошторисна документація, має бути вартість, як визначити. Тобто механізм незрозумілий самому керівництву. Дивіться, я думаю, що тут написано, в першу чергу, я думаю, що тут варто включити пункт, що ця компанія, цього компанія Real Estate Group, не буде претендувати на цю земельну ділянку. То, що в попередніх пунктах, в попередніх рішеннях на облаштування благоустрою, ми, в принципі, завжди тут закладали. Вони в своїй заяві пишуть, що вони не претендують на цю земельну ділянку. Але це треба вирішити. Якщо ви більше в заяві написали, включити рішення. І просять навіть... Дивіться, давайте так. Абсолютно слушні зауваження були пана Романа. Згоден на 100% з ним. Нам треба, бо це так виглядає, він абсолютно правий, що так виглядає подарунковий сертифікат. Якщо ви включите зараз оті зауваження, що сказали ви, ну, пан Роман, то одне й те саме, два Романи сказали. Якщо ви сказали, ну, я маю на увазі, що вони не будуть платити податки, що це подарунковий сертифікат, правильно? Абсолютно правильно, я ж тут не цей, але я сказав, що ми готові такі подарунки робити, але коли воно буде нам належати, тобто коли цей подарок нам вернеться з сторицею, тоді ваші зауваження які будуть? Для того, щоб облаштувати паркувальну зону, має бути паспорт парковки. Руслан Раскович, дивіться, тут написано, роботи по облаштуванню благоустрою згідно пункту 1 виконувати лише після отримання письмового погодження департаменту міського господарства. Тобто департамент дає, вони звертаються до нас, департамент дає рекомендації, а навіть рекомендація вимоги, що для облаштування, будь ласка, оформіть такий пакет документів, щоб воно було чітко визначено. Паспорт, кадастрові номери не потрібно. Просто паспорт парковки, щоб потім ту парковку ми могли офіційно оформити як парковка, і служба муніципального управління могла там поставити ті самі документи і брати плату. Брати плату. Тобто певний перелік документів ми листі на департамент напише їм як вимога, і без виконання тих вимог вони не можуть поступити за виконання тих робіт. Добре, це перше. Тут є зараз саме головне, давайте, щоб ми розібралися, щоб всі розібралися. Саме головне зараз тут вписати, що вони пунктом яким? Що вони не претендуватимуть на отримання обмеження, як і вони не претендувати. Зважаючи на це, що ця земельна ділянка не визначена. Але комунальна служба буде платити податки за парковку для тих, що там клієнтів їхні приїжджаються, взагалі не вкладається в ОГО. Ні, такий закон є загальнодержавний, що сплачується податок з паркувальних місць. Це в тому випадку, якщо платне паркування. Платне паркування, так, абсолютно, це нормально, там не тільки їхні. Що платне паркування, вони не дозволять це робити, вони подадуть в суд. І ніколи тут платне паркування не зробить. Тому що з тими хлопцями вже розсудився навіть Коростельов і вся попередня каденція. Це ж ті самі люди, які лупанули парк на Трускавець. Це пов'язані осіб. Я зрозумів їхні інтереси. Я думав, що ми будемо зараз говорити, що вони парк збираються зробити. Так як опціон провели перший раз зробище, що людина 1,3 гектара за 20 тисяч в місяць орендує, так я навіть не знаю, наприклад, Сінниця було дорожче. Приймайте участь у аукціоні на ті парки. Ну, то я ж цього неможливо, бо зараз я сказав, що приймати. Що вони не можуть взяти ні у власність, ні у користування, що дуже важливо.
ні через невід'ємні покращення потім не зможуть. І якщо СМУ тут не буде робити пану стоянку, то треба писати, що і вони мають право брати гроші заплату за паркування. От власникою цієї жінки. Дякую, де будуть на нашій вільній території брати плану за паркування. Ну, про це от основне, і все. Я роблю благоустрій, я претендую на відшкодування. Дивіться, давайте так, ми будемо послідовними. Ми всім даємо на благоустрій. Такого ще ні разу не було, щоб ми комусь відмовили на благоустрій, коли людина вкладає свої кошти для того, щоб благоустроїти нашу територію, яку ми би мали за свої гроші витрачати кошти для того, щоб ми там зробили благоустрій. Люди за свої кошти це роблять. І це робилося всюди. Чому? Тому що коло своїх магазинів природні, коли ями і так далі, в той магазин ніхто не зайде. Коли красиво зроблено, в магазин швидше зайдуть і будуть купляти. Тобто люди мають свої меркантильні інтереси, це правильно. Ми маємо свій меркантильний інтерес, то, що ми не витрачаємо бюджетні кошти для того, щоб благоустроїти дану територію. То, що її треба благоустроїти, це є факт. То, що треба її зробити так, щоб її ніхто не приватизував майбутньому і не зробив майбутньому, це теж факт. Нам треба тут закласти речаги, як це звати? Запобіжники. Тут ми повинні закласти запобіжники. Значить, тому я ставлю на голосування зараз за основу. Ми вносимо оцю поправку тим яким пунктом? Або третій, або четвертий. Ну, третім або четвертим пунктом вносимо ту поправку, що вони не претендують ні в якому разі на придбання або на приватну власність на це все. І на відшкодування, саме головне, на відшкодування витрат, які вони понесуть. Вони потім теж, то, що в судовому порядку, всяке може бути. Ми повинні вже дивитися на холодне. І після того вже ми приймаємо загальне рішення. І все. Тому ставлю на голосування за основу. Хто за? Тепер утримався. І один проти. Це демократія, нормально все. Так має бути. Тепер друге. Ми ставимо поправку.